стадіон центральний – окраса нашого міста. Це один з найстаріших і разом з тим один з найсучасніших стадіонів не лише в Черкаській області, але й в Україні. 3 роки тому господарсько-майновий комплекс було передано в міську комунальну власність. Молодий і амбітний керівник має багато планів щодо подальшого розвитку стадіону. Мене звати Роговенко Олександр, сам я уманчанин, закінчив Старобобанівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, потім вступив до Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини на факультет фізичного виховання. У 2014 році закінчив. На сьогоднішній день я займаю посаду директора Уманського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». А просто, як говорять, директор стадіону? В народі говорять так, директор стадіону. Яким видом спорту ви займалися? Можливо, у вас спортивна родина? От звідки взагалі спорт? Взагалі, скажімо так, поштовх до спорту мені дала мама. Тому що мама також по професії вчитель фізичної культури, а також тренер гуртка акробатики та музритміки. В Старобабанівській загальноосвітній школі. Ну, а якимось одним видом спорту ви окремо займалися, чи такий просто загальний розвиток? Зі школи я займався легкою атлетикою. Так склалося, що в дитинстві в мене були певні проблеми із здоров'ям. Взагалі не можна було спортом займатися, але я такий хлопець впертий, вирішив собі щось доказати. Мама забороняла, але все ж таки я займався, потім зрозуміла, що сенсу немає заперечувати, і потім почала допомагати мені в тренуваннях, і знову ж таки возила мене на змагання і районні, і обласні, де я займав призові місця. Тобто спортивне життя ви знаєте зсередини? Так. От оця ваша впертість, вона вам допомагає в вашій роботі? Тому що зараз от ви отримали, власне, такий хороший, в хорошому стані стадіон. Дуже важливо його утримати, от про цю відповідальність. Звісно, на сьогоднішній день без впертості, ентузіазму ніяк. Тому вона так додає і сил, і терпіння, і, скажімо так, дає дорогу вперед. Тому що щодня потрібно щось виборювати і... стадіон – не маленький об'єкт, і тому стараємось його зберегти в належному стані і примножити, і розвивати. З чого починається ранковий день, взагалі робочий день директора стадіону? Робочий день починається з обходу території. Чи все гаразд, чи не трапилось за ніч ніяких пригод, чи все в належному стані. Зараз хлопці підсипають поле. Тобто з ним постійно треба займатися, так? На сьогоднішній день поле саме більше потребує уваги, і щодня на полі проводяться якісь роботи. Полив поля, аерація поля. Це природнє поле, так, поле з натуральним покриттям. На сьогоднішній день ми, можемо сказати, ми пишаємось нашим полем, тому що воно дуже в хорошому стані, постійно на ньому проводяться роботи, і нам є чим гордитись. А на зиму як його консервувати буде теж? Як такої консервації немає, природа вносить свої корективи, а вже з весни підживлення, вичісування, і всі необхідні операції і маніпуляції, щоб поле було в належному стані. Під час карантину і досі ще збереглися якісь обмеження на проведення спортивних заходів? Як ви оце переживаєте? Скажімо так, карантин пережили ми важкувато, але постійно на стадіоні проводились роботи із дотриманням усіх санітарних і карантинних обмежень. Багато хто говорить, що під час карантину і взагалі останнім часом на поле ніхто не виходить, тому можу зауважити, що це не так. Весь ігровий сезон на нашому полі грали команди, такі як «Умань-АТО», «Ятрань-80», також наші «Пантери», «Уманські пантери», дівчата і «Уманський тепличний комбінат». То вони все одно в часі розводили, і люди тренувалися? Так, і тренувалися, і ігри офіційні були, але, звісно ж таки, з дотриманням усіх карантинних обмежень. Стадіон сьогодні, він закритий для уманчан чи відкритий?
уроки, навчальні заклади, може хтось особисто хоче прийти позайматися. Як от цей режим? На сьогоднішній день стадіон відкритий для всіх. Тобто всі уманчани, бажаючі, які люблять спорт, можуть без проблем прийти і займатися на нашому стадіоні. Також на нашому стадіоні займаються і навчальні заклади, такі як 7-ма школа, 2-га школа, вищі навчальні заклади 1-го, 2-го, а також 3-го, 4-го рівня акредитації. Ті, хто навколо вас, так. Вони безкоштовно? Звісно, безкоштовно. Вони приходять і займаються. Яка умова? От, да, можна, але? З дотриманням карантинних обмежень. Вандалізм – то взагалі окрема тема. Всі ми знаємо, що є ж люди, які приходять займатися, але є люди, які не зовсім приходять займатися. Тому боротися з цим саме важче. Після, скажімо, таких нічних походів вигрібати ті кучі сміття і таке інше. Які да. плани, от ви розумієте, ну, що в ідеалі ви б хотіли зробити, і ви розумієте, що треба було б зробити для покращення науменського стадіону? Планів, ідей взагалі багато. Є деякі задуми, ну, не хочу поки що це озвучувати на загал, але ми прагнемо і будемо. І будемо, так. Да.